Далі про стовбурлива історія. У Черкасах 17-річний юнак вдарив фельдшерку швидкої електрошокером. Бригада екстреної допомоги приїхала на виклик про нібито біль у серці хлопця. Та коли обстеження скарг не підтвердило, той розізлився, почав кидатися і на родичів, і на медичку. Зрештою, жінка отримала удар електрошокером і сама потрапила до лікарні. Що за таку поведінку загрожує юнакові? Дивіться. Погано ще відчуваю себе. Ще чую перебої, ще в серці чую головокружіння, тиск ще не спадає. 21-річна фельдшерка Вікторія в лікарні вже четвертий день. Після виїзду на виклик до пацієнта опинилася в кардіологічному відділенні з порушенням серцевого ритму та високим тиском. Увечері в п'ятницю її бригада виїхала до 17-річного юнака. Той поскаржився на біль у серці. Пояснив, напередодні вдарив себе в руку електрошокером. Вікторія зробила йому кардіограму, виміряла тиск. Каже, все було в нормі, тож пояснила, що причин для ушпиталення немає. Юнакові це не сподобалось, і він почав кидатись на медиків, а потім і на своїх родичів. Він почав бігти в кімнату, і він ударив як по сумці, по моїй вона розлетілася, і він ударив по бабусі. Я була ззаді, і вийшло, що він ударив мене просто електрошокером в ліву руку вдарив. А сам він по бабусі більше вона отримала. Ця бабуся з дідусею отримали більше. Вони більше ударами, кулаками отримали. Але він і на мене цілився, але я вже оступила, назад оступила, лякалася сильно. Вікторія встигла повідомити диспетчера і викликати поліцію. Коли спустилася вниз до водія, вже там знепритомніла. Вже інша бригада доправила її в лікарню. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом умисних легких тілесних ушкоджень. Кажуть, справу з цим юнаком мають не вперше. Ми знаємо цього хлопця вже не один раз. Вже були приводи і виклики поліції до них додому. А в подальшому ми будемо детальніше розбиратися в цих фактах. Відбуваються домашні конфлікти з бабусею, з його опікуном. Ним також вчиняється і домашнє насилля. Сам юнак на камеру говорити не захотів, телефоном запевнив, фельдшерки шокером не бив. Мовляв, то був просто ліхтарик. То фонарик, то не шокер, то фонарик такий обичний. Включається він з шокером. Шокер дуже мало, там менше 10 вольт просто. І він той час був розряджений. Я просто вверху так підняв фонарик і чуть-чуть шокером, знаєте, розрядав. Я її взагалі навіть пальцем не трону. Такі напади на бригади швидкої трапляються десь раз на місяць, каже керівник обласної екстреної служби. На рік – зо 10-15 випадків. Тривожні кнопки допомагають вгамувати агресорів, але самої проблеми не вирішують. Це могла б зробити Верховна Рада. Там лежить законопроєкт, який посилює покарання за напад на медпрацівників. Як тільки цей законопроєкт буде прийнятий, я думаю, що охота дуже швидко буде відпадати. Вони прирівнюються до нападу на працівників правоохоронних органів. У Вікторії за два роки праці таке сталося вперше. Попри це, дівчина кидати професію не збирається. Після лікарняного знову стане до роботи, а хлопцеві загрожує 17 тисяч гривень штрафу або за півроку позбавлення волі. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна», СТБ.